Пожежні шоломи, куртки, чоботи, рукавиці, ремені, металостанцію, гідравлічний різак та інші засоби, які необхідні для виконання спеціальних завдань та порятунку людей, рятувальники отримали від німецьких колег району Воктланд, Німеччина. Враховуючи карантинні обмеження, передача пожежно-рятувального обладнання на баланс восьмої державної пожежно-рятувальної частини Золотоніщини відбулася у режимі онлайн-конференції за участі керівництва головного управління та місцевих органів влади.